Стан доріг – болюча тема для всіх закарпатців, яка стає особливо актуальною у зимовий період. Понад 90% автошляхів у нашій області залишаються у критичному стані. Не виняток Тячівщина. Якщо тут дорогами районного та комунального значення ще можна проїхати, то автошлях Мукачево-Рогатин, який знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, не бачив капітального ремонту вже близько 20 років. І, відповідно, стан його вже навіть складно назвати просто важким. Не можна велосипедами пройти, діточки не можуть велосипедами. Ішов недавно п'яний чоловік, упав, чуть його машина не збила. Ніхто не приймає міру. Ідіть, дивіться туди в кінці, от там роблять. Ото таке на неділку і все, то обратно буде то саме це робити, що це робило. А гроші ще списали, гроші отримали. Водії кажуть, завдяки автошляхам Закарпаття вчаться радіти дрібницям. Повернувся додому на неушкодженому автомобілі і вже є причина для щастя. Однак додають, сьогодні це велика рідкість. Я на автомобілі їжджу, та не лише я, тисячина сізди. Та не успіваємо правити, ремонтувати мається на увазі. Та що? Та то все, слова все закінчили. Їх пару є, бо їх більше і не може бути. Частично дуже погано роблять. Треба капітально робити, то нічого не дає, що вони латають. Вчора побив колеса, міняв, потім два диска теж вбив, міняв. Це вже в другий раз я міняю диски. До Тячева ще можна їхати одна, бо ми з Калини, з Тячівського району, да? Дубове Калина. Дійшло до того, що через вибоїни на дорогах не тільки страждають автомобілі, а ще й травмуються пішоходи. Машини не можуть проїхати, люди не можуть ходити. Я 4 місяці тому назад їхала на біциклях, упала, в дощ був, не виділа яму, з біциклями повністю упала в яму. Голова Тячівської РДА розповідає, автошляхи районного значення фінансуються із різних джерел. На більшості доріг регулярно проводять ямковий ремонт. Деякі напрямки вдалося відремонтувати капітально. Робот виконано десь на 80 мільйонів. Ну, але подивитися на стан доріг, покажеться, що ну, не так то й багато зроблено. Але ви ж знаєте, скільки років нічого не робилося, і сьогодні районні, обласні дороги у нас робляться. У нас велика проблема з дорогою, вона є національна, Мукачево-Рогатин. І ця дорога сьогодні усіх більше всього болить, тому що ну, вона, скажімо так, м'яко, вкрай поганому стані. Пан Василь додає, на дорозі державного значення Мукачево-Рогатин, на яку найбільше скаржаться водії, проводили капітальний ремонт востаннє у 2002 році, і то на невеликій її ділянці. Неодноразово Тячівська РДА зверталася до служби автомобільних доріг з проханням відремонтувати найбільш аварійну частину автошляху. Відповідь завжди одна – немає коштів. Додатково виділені кошти і проведений тендер на цю роботу Мукачево-Рогатина. Я думаю, що всі ми розуміємо, що за рік дороги всі не зробимо, але поступово йде, скажімо, бачать і люди, і всі, що робота проводиться. Однак надія на те, що дорога зовсім скоро буде в належному стані, все ж з'явилася, додає пан Василь. Я кожен день спілкуюся з обласним керівництвом з служби доріг, Поповичем Михайлом Михайловичем. Зараз приїжджають їхні представники, от з обіда вони мають бути, і ми будемо визначатися, де і що будемо виконувати в цьому році.